Два місяці тому щеня цієї пухнастої красуні безжально вбили арматурою. Кривдник – чоловік, який мешкає поблизу гаражних кооперативів, де жили собаки. Інцидент зафіксували камери спостереження, тож доглядальники чотирилапих написали на Лучанина заяву до поліції. На нього відкрили кримінальне провадження, не забарилося й судове засідання. Визнавши Лучанина винним у жорстокому поводженні тварин, яке призвело до їхньої загибелі, Луцький міськрайонний суд призначуємо покарання у виді 5 років позбавлення волі зі встановленням 2-річного іспитового терміну. Небайдужі лучани, які постійно доглядали за цим собачим сімейством, обурені, що до судової зали їх не покликали. Нас дуже було багато захисників, нас була ціла група, нас був адвокат. Ми були согласні йти на суд, нас просто ніхто не покликав. Того нас це все визмутило. Однак місцевий юрист пояснює, в даному випадку заявники могли брати участь в судовому засіданні лише як слухачі. Відтак суд не зобов'язаний повідомляти їх особисто про час та дату засідання. Якби відносно них скоїли злочин, вони були потерпілими, тоді б їх треба було підопитувати. В даному випадку ці люди, які повідомили про злочин, були заявниками. Вони мали лише право дізнатися про завершення досудового розслідування, а також подати заяви, подати інші документи. Заявниця припускає, що в кривдника щенят є певні психологічні відхилення. Головне, каже жінка, щоб цей випадок став наукою для кожного волинянина.